Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо проміжні підсумки місцевих виборів 2020. З нами політичний експерт Віктор Пашков. Віктор Пашков – політичний експерт. Закінчив соціально-гуманітарний факультет Дніпровського національного університету. Кандидат політичних наук. Досліджує становлення політичних інститутів в Україні. Автор майже 30 наукових праць. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, футбол. Вікторе, радий вітати вас в нашій студії. Власне, я хотів би почати говорити про вибори ще, власне, до дня голосування, як вони відбувались. Наскільки велике зацікавлення у суспільства взагалі було до місцевих виборів на етапі саме передвиборчої кампанії? Доброго дня, пане Андрій, дякую за запрошення. Ну, відповідаючи на ваше перше питання, слід зазначити, що великого ажіотажу, такого публічного в місті, місцеві вибори не викликали. Я думаю, ми про явку трохи пізніше поговоримо. Але в цілому, якщо ви бачите, кампанія проходила досить м'яко. Звичайно, були певні інциденти, ми всі пам'ятаємо, да, коли чинний мер організовував зустрічі з мешканцями, там то його облавали зеленкою, то якісь прокладці. Але за виключенням цих інцидентів великих не було. Тобто все було коректно і великою зжувало ентузіазму людей це не викликало. Це, звичайно, можливо і природньо, тому що місцеві вибори завжди у суспільстві мають значно менше уваги приділяється ним, ніж загальнонаціональним кампаніям. А до речі, я хотів вас питати, да, от дійсно є така тенденція, що місцеві вибори приходять менш народу, ніж на загальнонаціональні, на парламентські чи президентські, да? Хоча, здавалося б, вирішуються проблеми саме містян, саме жителів там, я не знаю, сіл, селищ, таке інше, на цих територіях, де проживають люди. А чому от зацікавлення по факту до місцевих виборів, до місцевої політики значно менше? Тому що ще, мабуть, з радянського періоду сформувалася певна така тенденційна уявлення, що якість життя і взагалі вектор розвитку, да, процесів в країні, перш за все, залежить від центральних органів влади, від великої політики, яка відбувається у Києві. Тому явка завжди більше на президентські, трохи менше на парламентські і набагато нижче на місцеві. Тобто місцеві органи влади, за певною традицією, сприймаються як щось таке допоміжне, вторинне. Хоча, знову ж таки, реформа децентралізації, яка проводилася, навпаки, підвищує їхню вагу, їхні ресурси. Але свідомість людей зменшується на трансформуються набагато повільніше, ніж відбуваються інституційні зміни. Тому, відповідно, вважається, що на місцевому рівні не так вже й багато можна вирішити. Якщо почати зверху вирішувати в країні, підвищити соціальні стандарти, реформувати, користі і ефект буде значно більше і швидший. Тому от відбувається така ситуація, що місцеві вибори завжди вони в тіні великих національних кампаній перебувають. Так, до речі, я хотів вас у цьому контексті спитати, да, от наскільки це добре, наскільки це є правильним, те, про що ви сказали, да, якщо, наприклад, людина живе там у якомусь селі, у неї є телевізор, да, там інтернет може бути, може не бути, да, вона знає про перебіг там передвиборчої кампанії, скажімо, в Сполучених Штатах, там пан Байден, пан Трамп, але не знає, що відбувається у сусідньому селі. От наскільки це є правильним з точки зору взагалі людської психології і людського існування? Я думаю, це не є правильним у будь-якій країні, да, більш-менш розвиненій і та, яка претендує на статус демократичної, оскільки зміни можуть відбуватися не лише на макрорівні там, уряду, але й на місцевому рівні. Да, тобто ми можемо змінити владу і хоча б вимагати, да, на локальному рівні легше достукатися до конкретних місцевих чиновників, щоб вони зробили, ну, конкретну річ. Ремонт у дворі, внутрішньоквартальні дороги там, у під'їздах. І це буде навіть більш швидше, ніж люди вважають, що це може зробити центральний уряд. Тому це є неправильним. До того ж, ця тенденція, да, зменшення уваги до місцевих справ, місцевої політики, вона призводить до загального відчуження людей. Люди спочатку зневірюються у політичних, скажімо так, змінах, бачачи, що на місцях нічого не відбувається у багатьох випадків, а потім це вже трансформується в абсентеїзм, тобто неявку на вибори чи зневіру взагалі в будь-якій політиках, як місцевих, так і всеукраїнських.
Ну, власне, продовжуючи те, про що ви говорите, да, от низька явка, яку ми маємо, да, по Україні це 36,88 за даними ЦВК, по Дніпропетровській області 34,16, на 2,5% менш, ніж по Україні. Загалом слід сказати, що більше проголосувало у західних областях, там 40+, менше південь, схід, центр, там вже понеспадаючи йде. Да, от про що такі дані говорять по явці? Ну, щодо явки, у регіональному розвитку на Західній Україні традиційно трохи явка завжди вища. Це, мабуть, певна також демократична традиція участі у місцевих справах там. Тобто вона, як правило, трохи вища. Але загалом, якщо ми порівняти явку от на різних електоральних кампаніях, то це найнижча явка на місцевих виборах взагалі за часи незалежності України. Навіть в 2015 році явка ще не певна була у розрізі 45-46%. Тобто за Крим тут вже мінус 9% за 5 років. Ну, до речі, я стосовно цього говорив, да, от дійсно у 2015 році була вища явка, а в 2010 році приблизно така, ну, трохи вища, ніж зараз. Да? От деякі експерти пов'язують саме це з гостротою політичної боротьби, яка була у 2015-му, тому що невідомо, хто посяде, займе місце міського голови, да, чи Вілкул, чи Філатов. А в 10-му році плюс-мінус було зрозуміло, ну, в принципі, в 20-му також. Можливо, це теж вплинуло, як вважаєте? Могло вплинути, але я трохи інакше розгорнув би нашу дискусію. Проблема, мабуть, була взагалі в мобілізації суспільства. Звичайно, от в Дніпрі це конкретно був протистояння Вілкула та Філатова, але в цілому і по регіону була в 15-му році вище, да, як і по країні. Тобто мобілізація. Після Революції Гідності люди були більш мобілізовані і вірили, що своїм голосом і участю у політиці можна щось змінити. Це справа. А те, що була низька явка, то тут дві причини. Це, по-перше, ну, звичайно, певні епідеміологічна ситуація, да, коронавірус, але це не головне. Я думаю, зіграла роль це тотальна зневіра багатьох громадян у тому, що можна щось змінити після великого кредиту довіри до пана президента Зеленського 1,5 роки тому. Тому що, якщо ми подивимося, хто не прийшов, то переважно не прийшов молодь, а це основний був електорат «Слуги народу», і дуже багато не прийшло у відсотку значення середнього класу. Від цього, власне кажучи, інші політичні сили теж втратили. А ті люди, які були, до речі, змобілізовані, наприклад, виборець опозиційної платформи і Європейської солідарності, він прийшов, він віддав свій голос, і тому у сукупній, да, сумарності цих голосів ці партії показали доволі непогані для нашого регіону результати, як для себе. Угу. Тобто, ви говорите, що був змобілізований електорат Європейської солідарності, опозиційної платформи «За життя». Ну, це плюс-мінус, можемо говорити, що це ідеологічні партії. Тобто, зрозуміло, з якими постулатами вони йдуть до свого виборця. Да? Але місцева політика – це все-таки господарча більша діяльність. Да? От чому люди, знову ж таки, зважають на ідеологію партії, да? В першу чергу, на місцевому рівні, я маю на увазі, а в другу чергу на те, що вона буде робити от тут на місці, да, займатися каналізацією, ліфтами, таке інше. Ну, дивіться, ідеологія завжди більш легкий інструмент для мобілізації людей. Дуже складно мобілізувати людей на вирішення конкретних справ, тому що кожен може мати різне уявлення, як цю справу вирішити, від починки каналізації до під'їзду. Ну, інтереси різні. А з ідеологічної точки зору дуже легко поділити, да, суспільство або електорат на свій чужий і змусити свій електорат прийти на виборчі дільниці. До того ж, обіцінки там місцевих партій або господарників, вони дуже часто вони розмиті. Да? Тобто місцеві партії рідко пропонують коли чітку стратегію або програму, що вони будуть змінювати. Є загальні гасли, там дороги, мости, каналізація, але чіткої програми, щоб, ну, люди, конкретна людина для себе просто немає. З ідеологічною партією все просто. Є програма, ідеологія – це цінності, ти або поділяєш, або не поділяєш. Відповідно, голосуєш, не голосуєш. До того ж, слід відзначити, що останні 5 років в Україні відбувається цікава річ. У нас посилюється загальна національна ідентичність у регіонах. Тобто люди чітко прив'язують себе до української нації, відповідно до певних ідейних проєктів, ідеологічних партій.
І послаблюється локальна та регіональна ідентичності. Це багато процесів на це впливають, як конфлікт на Донбасі, так і українізація. Тут можна філософськи розмірковувати. Але те, що місцева ідентичність розмивається, відповідно, люди складніше себе ідентифікують з якимись там конкретними місцевими партіями, то це так. Навіть пан Філатов, він не створював власну іменну партію, він намагався зробити такий загальнонаціональний зонтик у вигляді пропозиції. Тобто намагався одягнути цю загальну національну таку, скажімо так, рубашку, да, щоб потім претендувати на щось більше після місцевих виборів. Да, до речі, у цьому контексті ваша загальна характеристика політичних вподобань Дніпрян? Ці вибори не стали легшими. Дніпро завжди був різношерстним містом, да, таким гетерогенним. Тому от у нашу міську раду на зараз проходить 5 політичних сил. Вони різні за конфігурацією, різні за ідейною спорністю. Тобто місто завжди буде представлено мінімум 5 да, політичними групами місцевих еліт. До того ж, ми побачимо, що дуже сильно впав рейтинг президентської партії. Це говорить про те, навіть про те, що є розчарування. Пане Вікторе, про партії ми ще поговоримо. Я маю на увазі загальна оцінка саме з ідеологічної точки зору, да, вподобань дніпрян. Тобто, які ідеї поділяють більшість там чи меншість? От в цьому розгрізі хотілося почути вашу думку. Ну, судячи з результатів виборів, ми зараз посягнув, що немає одностайності, немає навіть таких явних фаворитів. Да, є партія мера, тобто ті, хто підтримали його курс, чи принаймні курс на стабільність, да, у міському середовищі. Ну, це майже третина, да, людей віддалося. А також є, ну, певний прошарок теж до третини виборців, які обрали ідеологічні проєкти сумарно. Хтось голосував за опозиційну, хтось за європейську сильність. Вони більше якраз, ну, патріотичний електорат і, умовно говоря, проросійський електорат. Все решта – це також місцеві проєкти, які балансують виключно за рахунок особистих якостей, да, харизми своїх лідерів. Тому Дніпро у цьому сенсі був доволі прагматичним містом. Третина виборців, знову ж таки, віддала голоси за ідеологічні партії, решта голосували виключно орієнтуючись на персональні лідерів цих політпроєктів. Так, ну, ви вже почали говорити про партії, давайте про них і поговоримо, власне. Да? Хто проходить до наступної міської ради Дніпра? За тими даними, попередніми, да, і за даними екзитполів, які є на сьогодні. Ну, 100% проходить партія «Пропозиція», да, чинного мера. Вона буде мати, навіть вже, якщо не помиляюсь, пан Санжаров сказав, що 21-22 депутати. Ну, за їхні... студії, да, за їхніми підрахунками ми не можемо прямо, ну, це, ну, їхня інформація. Проходить опозиційна платформа, якщо вона взяла понад 17%, це також буде друга за чисельністю фракцію. «Слуга народу» третя за чисельністю буде там 12%, тобто десь 11-12 мандатів у них буде. «Громадська сила» впевнено, да, десь в районі 10%, як і прогнозувалося, свої залізні 10% ця партія бере по місту. «Європейська солідарність» доволі таки навіть для багатьох експертів неочікувано взяла навіть трохи більше, ніж передбачалося. І... Ну, досить сильна, в принципі, команда, слід визнати, йшла від «Європейської солідарності». Ну, тобто, да, на місцевому, на місцевому рівні, вони, да, накупувалися люди відомими людьми, які мають солідний політичний бекграунд, солідну відомість. Ну, в першій трійці, да, два голови комісії, да, Тетяна Речкова була депутатом парламенту. До парламенту, по області вони виставляли, якщо пам'ятаєш, пана Курячого, він теж був депутатом парламенту у минулому скликанні. Це відомі люди з чіткою прив'язкою до Дніпра, тобто це свої, да? Але все одно вони взяли більше, ніж очікувалося, да, в районі 7%. 7,5%. Якраз за рахунок мобілізації. Їхній виборець прийшов ногами і проголосував, коли виборець інших партій, можливо. І от пан Блок Вілкула зараз на межі проходження. І якщо не пам'ятаю, ще партія, да, Шарія на межі проходження. Ну, от... Скоріше за все, за даними екзитполів, якщо орієнтуватись, скажімо, на Шустера, ну, зазвичай вони плюс-мінус точні 9%. От... Скоріше так Вілкул, скоріше ні, але да, можливо Шарі. Але от дивіться, чи ці партії також постраждали від низької явки? Тому що, наприклад, у опозиційної платформи блоку Вілкула, здавалось би, один виборець, але він відрізняється віковою категорією. За опозиційну платформу голосують переважно люди 50+ років, а за пана Вілкула, ну, як більш так помірковано, да, дещо інше, да, у нього позиціонування, люди там 30-40 років. Якраз
електорат опозиційної платформи віковий прийшов і проголосував, зробивши їм результат. А от пан Вілкул зараз бореться, тому що люди 30-40 років через невіру або острах заразитися, вони не прийшли. Або, можливо, навіть пам'ятають його на посаді губернатора. Ну, тут незалежно від оцінки його особистості, слід визнати, що не такий поганий губернатор насправді був. Але від явки він трохи, його політична сила постраждала, як і партія Шаря, яка там, можливо, не прийде, молодь не прийшла. Да? І це, до речі, вплинуло і на «Слугу народу», можливо, вони в місті взяли би на 2-3% більше би. Але ж, ну, явка – це така річ, що кожна партія, да, має мати виборчу партійну машину, щоб мобілізувати свій електорат, головне, щоб прийшов свій електорат. Те, що вже наберуть опоненти твої, ну, це їхня ж справа, да, кожен бореться за своє. Так, якщо говорити про Дніпро, «Слуга народу», скоріше за все, знову ж таки, з тими даними, які є на сьогодні, на третьому місці, плюс-мінус 15%. Ну, це колосальне падіння, саме по нашому місту, по регіону. Чому? Тому що, в принципі, якщо згадати президентську кампанію, парламентську, на першому місці була Дніпропетровська область, саме за вподобання. Там ледь не 50% було, тобто падіння в три рази за рік. Ну, по місту всі мажоритарники від «Слуги народу», по області – 16 із 17. Да, така ситуація. От з чим ви пов'язуєте таке різке падіння, таку зневіру саме до цієї партії? Ну, мабуть, все-таки до президента Зеленського поки що трохи вищі рейтинги і кредит довіри, але все-таки також різке падіння. У чому причина? Причин, мабуть, вони всім відомі. Це загальнонаціональні проблеми. Це перше, взагалі, ну, як на мене, відсутність за півтора роки внятного політичного курсу. Тобто, що ця команда, програма дій, що ми будемо робити, що ми будемо покращувати, реформувати. Її взагалі немає. Тобто, ну, складається враження, що пан Зеленський править ситуативно, реагуючи на зовнішні виклики, які трапляються, ну, вони трапляються кожен день. Але ще знову таки, в політиці головне мати свій порядок денний, що ти хочеш зробити і йти. Тоді ти будеш зберігати електорат, ядро цього електорату. Цього немає, ну, жодних змін немає, економічна ситуація, ну, доволі таки важка, да, ще й карантин з його обмеженням. Це по-перше. По-друге, повністю немає ж партійної машини, яка мала мобілізувати і привести свого виборця, ну, звиняйте, за ручку, щоб він голосував, тому що, ну, це твій виборець. Партія залишається віртуальною, якщо я не помиляюсь, ну, зараз вибори пройшли, то реально виборчою кампанією у Дніпрі «Слуги» почали займатися десь з серпня, за 3 місяці до дня голосування. Ну так, штаб був сформований, да, да, почалася з'являтися, ну, хоча головою обласної організації. Саме так, тобто так ніхто не робиться. Ну, і можливо, це можливо було реалізувати один раз, коли там пан Зеленський пішов на президентські вибори, дуже коротка кампанія, там, за 3 місяці, да, він свою компанію. Але на місцевих виборах, коли вже немає такого кредиту довіри, є розчарування, не створити, да, цю партійну машину – це, ну, фактично самогубство або фатальна, да, політична помилка. Ну, до того, що, ну, це не секрет, у середку місцевому «Слуг» були великі протиріччя і конфлікти, власне кажучи, за висування кандидата в мери. Також довго тривало, тому що, ну, вже, як на мене, вже було зрозуміло, що коли вони пана Риженка висунули наприкінці серпня, він вже не мав шансів наздогнати чи взагалі конкурувати з Філатом, який фактично вів кампанію вже за півроку до дня голосування, стартував де-факто, переключивши свою роботу у режим піару і звіту за свою роботу попередньо перед виборцями. Так, стосовно інших політичних проєктів, політичних сил, політичних партій, які намагалися пройти і до міської ради, до обласної ради. От «Батьківщина», «Наш край», «За майбутнє». Ну, давайте поговоримо про міську раду, да? Ну, тотальне фіаско, можна сказати, да? У чому причина, мабуть, з «Батьківщини»? Давайте почнемо. Ну, давайте з партії, да. «Батьківщина» є традиційно такою, серед сьогоднішніх найстаршою, да, серед парламентських сил, з найбільш розвинутим партійним апаратом в Україні. Але слід так філософськи дивитися, у Дніпрі вона майже вже років 10 точно не проходить, не потрапляє в міську раду. Ні, ні, була у міській раді 10-15 року. Була, так, так. Ну, в 15-му році вони точно не попали, ну, да, і в цьому не попали, там, якщо 3% не взяли, а їхній кандидат Магер Куємчан десь 2%, да, ну, по 6-ро 1-11. 1-11, ну, от є дещо інші бачення, дані. Але тут традиційна проблема,
До речі, в обласну раду, якщо не помиляюсь, вони все ж таки проходять за рахунок сільського електорату. Оце головна проблема, що виборець партії Тимошенко, він потрохи, по-перше, старіє, по-друге, він переважно проживає у центральній Україні в сільській місцевості. Тобто великі індустріальні міста півдня та сходу України – це місце, де батьківщина здає позиції, здає дуже системно. Чому взагалі от відвертається за симпатії? Тому що там немає нових месенджів і оновлення керівництва. Я розумію, що це партія одного лідера, Юлії Володимирівни, але щоб претендувати на щось більше, да, ніж просто намагатися чіплятися як стара партія за те, що є, да, свої позиції, вона, якщо я пам'ятаю, в цілому по країні взяла 9%, якщо сумарно подивитися, то це здача, да, порівняно з різними компаніями. Це якраз потрібно оновити, перш за все, керівництво, щоб були молоді, амбітні, да, а не лише Юлія Володимирівна, яка багатьом вже виборцям набридла, окрім його базового електорату. І потрібно все ж таки сформувати якусь порядок денний і йти з ним до виборців. Тому... Інші партії, скажімо, той ж «Наш край», да, були такі відомі постаті у ній, якщо ми говоримо про місто, про область, як Іван Куліченко, як Іван Ступак, там інші були люди, да, які, в принципі, були у керівництві міста досить довгий час. Да. Чому вони фактично провалились на цих виборах? Ну, дивіться, «Наш край» функціонує або грає на полі колишньої партії регіонів, там, так чи інакше. А там і в нашому регіоні була досить велика конкуренція на цьому полі, і опозиційна платформа, блок Вілкула, Шарі, партія, мабуть, якоюсь мірою. Да, відчеплює деякі кусочки. Трохи «Слуга народу» від цього електорату відчеплює у деяких сегментах. Тому фактично ці партії з'їли цей основний базовий електорат, і «Нашому краю» не дісталося. Плюс, як на мене, там от зараз така набралася команда, да, на цих виборах «Наш край». Люди, які вже були у владі, так, у попередні періоди за Януковича, за часів Порошенка, там Іван Іванович Куліченко був і народним депутатом, якщо ось від блоку Петра Порошенка. Але сказати, що от останні роки вони чимось запам'яталися, бо проявилися в останні роки, так, тому що у нас коротка пам'ять у виборців, не можна. Тому результат їх незакономірний, тобто їхню базу з'їли конкуренти, а от достатньо молодих, яскравих, яких зараз пам'ятають, немає. Тому маємо те, що маємо. Якщо говорити про персоналії, зокрема про персоналію Бориса Філатова, діючого міського голову і кандидата на переобрання, він набрав, по різних даних, від 44 до 52% голосів виборців. Скоріше за все, буде другий тур, але я хочу спитати не про це. Да? В принципі, така тенденція, що міські голови і їхні політичні проекти, як у пана Кернеса, чи там у Труханова, чи у інших, займають саме перші місця, і «Слуг народу» залишають далеко позаду. Да? Чому так відбувається з одного боку, а з іншого, чи не загрожує це певними такими відцентровими процесами у майбутньому? Дивіться, пане Андрію, це відбувається з двох причин. По-перше, чинні мери використовують сповна реформу децентралізації, яка збільшила міські і місцеві бюджети у декілька разів за буквально короткий проміжок часу. Навіть попри всі проблеми з освоєнням, ефективністю використання цих коштів, вони можуть дозволити себе зробити проєктів, робіт, ремонтів набагато більше, ніж могли їхні попередники. І ці здобутки можна містянам, дніпрянам помацати, побачити. Парки, там деякі проєкти, ремонт мосту, доріг, там можна по-різному ставитися, як це робиться, але воно є. Да? І виборець доволі прагматичний. Якщо цей зробив, за його правління це з'явилося, а за попередників не було, то виборець переважно не думає, що там у попередників не було грошей, або був значно менше бюджету, а у цих є. Тобто причини не хвилюють, хвилює результат. Результат. Дивіться на Харків. Да? Пан Кернес виграв з больничної койки вибори, фактично, з Німеччини. Так, невідомо, де він взагалі зараз знаходиться. Ж виграв, тому що в Харкові багато чого робиться. В Дніпрі була та ж сама результат, пан Філатов за останні 5 років продосував певний результат, який можна побачити. Це по-перше. А по-друге, чому так відбувається? Тому що, і, до речі, від центрової тенденції, зараз це не приводить від центрових тенденцій. Чому? Тому що мери дуже чуйно уловили запит суспільства до якраз таки загальнонаціональної ідентичності. Тобто майже ніхто з цих мерів, да, які мають свої партії, потужно виступили на цих виборах, ніхто не, в своїй риториці не використовує окремішність
автономію або локальну ідентичність. Всі намагаються пов'язати свій успіх у конкретному місті з успіхом України, або от я зробив так, і можемо побачити, да, ну, це потім трансформувати на всю Україну. Перше, цю фішку використав ще пан Садовий 5 років назад, коли він сказав, що от я зробив з Львова конфетку туристичну і за рахунок цього завів Самопоміч, якщо пам'ятаєте, в 2014 році так, у парламент. Так. Та й в міській раді цього скликання у нас була фракція Самопоміч. Пан Філатов хоче те ж саме. Спочатку приносувати гарний результат з пропозицією в Дніпрі, а потім я здогадуюсь, ми можемо ще здогадатися, трансформувати це у парламентських виборах, вони ж будуть за регіональними списками, вже нові вибори, вже у мандати депутатські для людей з пропозиції. Тобто немає відцентрованої тенденції, тому що мерам, по-перше, вигідна децентралізація, ну, їм немає сенсу гратися у сепаратизм, бо у них і так солідний бюджет. Вже, да, вони можуть робити все, що запланували. А по-друге, їм вигідніше зберігати, якраз таки, розвивати загальнонаціональний тиждень, щоб трансформувати свій успіх на загальнонаціональний рівень. А до речі, от я хотів спитати, чому рейтинг особистий, да, якогось політика чи там першого обличчя, скажімо так, політичної сили і цієї політичної сили зазвичай не співпадають. Ну, скажімо, рейтинг Філатова вищий, ніж у пропозиції, Красного вищий, ніж у громадської сили, і навпаки, якщо брати місце, пана Нікітіна нижче, ніж у ПЗЖ. Ну, дивіться, українська політика, вона досить персоналізована. Це також, ну, такий, хто ж це традиція радянська, то ж традиція країн, що розвивається. Тобто люди сприймають політику крізь конкретні персональні їхні якості, їхні програми та дії. Мало хто читає взагалі програми політичних партій, чи замислюється, чи реально це, чи ні. Тому завжди рейтинг лідера політичної сили вищий. І така закономірність, що, як правило, якщо це, ну, там, немає внутрішніх проблем і відторження бренду партійного, то рейтинг партії приблизно це 80% від рейтингу лідера. Тобто, якщо лідер там має, пан Краснов, там 12-13, 14%, то закономірно, що 80% від цього це буде 10-11%, це буде громадська сила. Тобто таке співвідношення. Він завжди трохи буде вищим. Щодо пана Нікітіна, то що ви говорите, навпаки, то тут виникає питання, чи що пан Нікітін тривалий час не асоціювався як явний лідер ОПЗЖ. Згадайте, він очолював фракцію у міській раді, але, якщо пам'ятаю, скоріше з фігурою Гуфмана. Да, в 19-му році активно Гуфман, і з 18-го року активно Гуфман це розкручував. В 19-му, якраз, я думаю, це робилося під парламентські, да, вибори. Тому, якщо б був Гуфман, скоріш за всього, рейтинг був трохи би вищий у Гуфмана, ніж зараз у Нікітіна. Тому Нікітін, як кандидат від опозиційної платформи, він, скоріше, був не вищим, він просто використав рейтинг цієї партії, але, звичайно, здобув менше, тому що він не асоціюється як явний лідер, вожак, от, харизматична, да, лідер номер один. Вікторе, на сам кінець, скоріше за все, у нас буде другий тур все-таки, да? Хто може скласти конкуренцію Борису Філатову? Ну, дивіться, пан Філатов, буквально, звичайно, одна хвилина. Да, кваліфікувався з першого місця, йому взагалі там 5-6% не вистачило. Другий тур це буде або пан Загід Краснов, або Олександр Вілкул. Проблема в тому, що у будь-якого з цих опонентів пан Філатов виграє. Да, моделювання соціології показує, що, скоріш за всього, він переможе, в чому впевнено. Різниця буде лише те, що у пана Вілкла він переможе значно краще і значно впевненіше. Там буде ледь не 73, там на 27, приблизно, я можу там помилятися. А з паном Красновим там буде десь 65 на 35. Тому тут лише питання для того, хто попаде в цей тур, тому що це буде додатковий бонус, потім у міській раді розіграти цю карту. Я ж взяв друге місце, там багато відсотків. Ну, будемо дивитися, як, да, воно буде розвиватись. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре. Дякую.